Одеський ботанічний сад розташований на Французькому бульварі, один з найстаріших в Україні. Йому вже виповнилось 154 роки. Старіший за віком тільки львівський. Взимку оранжереї саду нагадують казку – 12 місяців. Турботливі співробітники кожного дня доглядають за унікальними колекціями рослин. На жаль, зараз через локдаун сад закритий для відвідувачів, але дбати за рослинами необхідно протягом всього року. Інакше безліч видів можуть просто загинути. Ірина Чеснокова, фахівець оранжереї, зізнається, що за останні роки в саду було скорочено близько 70% персоналу. Тож сьогодні вона майже одна справляється з двома теплицями. А взимку, окрім поливу, вистачає роботи і з пересадкою рослин. Зараз роботи доволі-таки багато, тому що не так жарко. Сонечко ще не припікає. В теплицях можна працювати, тому зараз можна і черенкувати, і немножко поливати, і щось пересаджувати, тому що є така можливість, нет сильної жари і рослини не страдають. Оранжереї налічують близько 700 видів кактусових та близько 360 сукулентних рослин, багато з яких починають квітнути саме взимку. Тут можна зустріти як звичні оку кімнатні рослини, такі як каланхоя чи алоє, але є й досить екзотичні для нас, наприклад, агава. Є тут і так звані живі камені та рослини, з яких добувають ліки, зокрема від серцево-судинних захворювань. Достаточно такое дорогое удовольствие ботанический сад сейчас. Это сумасшедшее коммунальное, но тем не менее ботанический сад сохраняется. И, ну, как бы вы видите, он в должном состоянии. Это очень непросто, не просто как университету, так и сотрудникам, потому что работа сложная. У нас на сегодняшний день более 4500 видов растений. Это как улица, так и оранжерейные растения. Унікальність колекції оранжереї відзначають як українські, так і іноземні фахівці. Ось в цій тропічній оранжереї свого часу Микита Михалков навіть знімав свою відому кінострічку «Раба любові». Та, звісно, найцінніші екземпляри рослин, які були подаровані університету ще до заснування теплиці. Цикас, араукарія чилійська та безліч пальм, багатьом з яких більше 150 років. Оранжерея ботанічного саду ще називається пальмовою, саме тому, що тут зібрано найбільшу кількість видів пальм з різних континентів нашої планети. Зараз оранжереї готують до відкриття навесні, а співробітники ботанічного саду готові з вдячністю прийняти будь-яку допомогу від одеситів. Адже нечисленному складу фахівців буває дуже складно навіть розчистити сад від гілок та листя. Тож у новий сезон Одеський ботанічний сад входить з надією. А своїх гостей обіцяю зустрічати з новими цікавими пізнавальними та навчальними програмами. Ольга Глечик, Денис Руть, інформаційна служба новин.